Немає більшості. До побачення. У вівторок, 11 вересня, за графіком мала засідати міська депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства. Та плідної роботи не вийшло. Чому? Докладніше в наступному матеріалі. Для роботи ледь зібрали мінімальний кворум, та Владислав Єнтін одразу запропонував запросити на засідання виконуючого обов'язки директора профільного департаменту Віталія Кузнєцова, бо ж до нього є багато питань та зауважень. Депутат одразу попередив, якщо чиновник не з'явиться, він також покине кабінет. Між тим перейшли до розгляду питань порядку денного і навіть встигли розглянути декілька з них. Перш ніж справа дійшла до виділення фінансової допомоги «Миколаївоблтеплоенерго», члени комісії здійняли галас, щойно почувши необхідну суму. Сьогодні мені не вистачає 33 мільйони гривень. Із них 25 мільйонів гривень мені необхідно для виплати налогів і зборів, і остальні мені необхідно для виплати зарплати до початку опалювального сезону. Николай Миколаївич, можна питання? А чому к нам Миколаївська ТЕС ніколи приходиться сюди? А тому що Миколаївська ТЕС, у них основний істочник доходу – виробка електричества. Це перше. Друге. В декабрі 2016 року облтепло прийняло на баланс 51 кілометр безхозних сітей, які ми приводимо в порядок. Це друге. Третье. Когда в прошлом году тариф на газ поднялся для бюджетных организаций на 35%, мы тариф не пересматривали. Мы пересматривали со 2 января 2018 года. И мы вымыли таким образом из оборотных средств предприятия порядка 35 миллионов гривен. Пояснення директора присутніх не задовольнили. Депутати не зійшлися на тому, виділення якої суми вони готові підтримати, а окремі з членів комісії не погодилися з тим, що така фінансова допомога взагалі необхідна. Відтак, для прийняття схвального рішення не вистачило голосів. Після чого Владислав Єнтін, так і не дочекавшись приходу директора департаменту ЖКГ Віталія Кузнєцова, як і обіцяв, покинув засідання, зробивши його продовження неможливим через відсутність кворуму. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».